Запорізький військовослужбовець Збройних сил України Костянтин Кобиляно цьогоріч вперше брав участь у іграх нескорених у Дюссельдорфі. Запрошення до збірної України та виступити на Invictus Games 2023 отримав, коли був на реабілітації у шпиталі після другого поранення ноги у боях на запорізькому напрямку. Чоловік змагався у двох видах спорту – настільному тенісі та стрільбі з лука. Костянтин – непрофесійний спортсмен. В настільний теніс грав для задоволення раніше, а лук вперше взяв на відборі у Львові. З першого виду спорту в індивідуальних змаганнях увійшов до 1/32 фіналу, а зі стрільби з лука – до 1/8 фіналу. Костянтине, сьогодні будемо говорити, власне, про ваші здобутки і про вас. Ви щойно повернулися з ігор нескорених, так? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Ви виступали, брали участь, власне, у настольному тенісі, так? І стрільбі з лука. Чому саме ось ці два види спорту? Займалися ними весь час чи ось як обрали? Ні, дивіться, настільний теніс, він був як невід'ємлемою частиною мого життя, дитинства. Ми, знаєте, як той хлопці у дворі завжди мали футбол, баскетбол, теніс. Тобто, ну, він був як звична справа. Тобто, нічого нового, я знав, що маю робити. Треба тільки поставити трохи руку. А зі стрільби з луку це дуже, ось це прям, це вперше. Це дійсно вперше. Чому обрав? Тому що зараз вже півтора року я стріляю. Стріляю з різного орудія, так би мовити. Тому було ближче, бо стрільба – це зараз моя невід'ємна частина життя. Але там потрібно зовсім інше. Розумієте, просто за цей весь час маєш дуже багато стресу. Дуже таких емоційних, як би висловитися, дуже тяжко, морально, фізично, і тому в стрільбі з луку повинна бути повна тиша і гармонія в собі. Тому я обрав її, даби, знаєте, навчити себе і заспокоїти. Духовно, в першу чергу, духовно та морально. Бо там таке не робиться там. І погнали. Ні. Це все контролюється. Кожен твій рух, кожен подих, спуск. Все. І ти маєш бути в повній тиші. Навіть коли група підтримки кричить «Україна!», ну ви бачили, який там був галас, шум, але коли я стріляв, я не бачив нічого, окрім себе самого. Тому це більше було для моєї особистої реабілітації психологічно, морально та духовно. Як мені побажав другий тренер Дмитро Львовський, це просто неймовірна людина, він сказав, лучник, кожен лучник завжди знайде ціль. Тому я бажаю тобі знаходити цілі і досягати їх. Але професійно ви до цих ігор не займалися? Ні, ні. Я вперше взяв лук, коли був відбір у Львові. Пані Леся, це мій тренер, це дивовижна людина. Вона побачила мене. Я там щось намагався відтворити якогось Робін Гуда. І позаду себе почув її голос. І такий, знаєте, голос як командира. Руку! І вище я сказала там. Давай, 10. Я такий, не може бути. Вторий постріл під її керівництвом, 9. Третій постріл без неї, ну, на куражі, мимо. І ззаді чую, що це було? Я кажу, так ви мовчали? Я не завжди. І я зрозумів, що маю хист. Тобто, якщо мене коректують, і я вже роблю певні досягнення, то якщо попрацювати, буде результат. І, в принципі, він був. Але часу мало було. Дійсно, було мало часу. Наприклад, я бачив підготовку поляка, з яким я був у 1/8 плей-оффу. В нього було багато часу. Я це бачив. Він дуже контролював свої постріли. І мені навіть здавалося, що він навмисно цілив туди, куди цілив я. Так, поясню чому. Незважаючи на те, що ти ніби нічого не чуєш, нікого не бачиш, але ти все контролюєш.
І він завжди чекав мого першого пострілу. Ну, я думав, ну це я таке, знаєте, морально-психологічно. Ось я роблю 9, він повторює. Я роблю 10, він повторює. Я хиблю, роблю 7, він повторює. І перший результат у нас 25-25. Другий захід 26-26. Третій захід 26-25. Він мене потрошечки обходить. Але досить, ви знаєте, як з повагою. Досить з повагою він це робив, я це відчував, чув підказки його тренера. Він міг, в принципі, зробити мені, але він дав мені шанс. Це відчувалося. Ви про стрільбу з лука говорите з захопленням, але участь брали і з настільного тенісу змагалися, і зі стрільби з луку. Тобто стрільба з луку більше вам до душі? Так, вона була і основним моїм видом спорту, але, розумієте, я обрав два види, аби не було такого, що ну, зовсім мало. Але я хотів максимально вложитися в стрільбу з луку. Це неймовірно. Я планую надалі займатися, я не знаю, як будуть складатися обставини, але я бажаю собі купити лук, я бажаю цим займатися і, можливо, навіть професійно. Зі стрільби з луку ви війшли в плей-офф. На вашу думку, чого не вистачило, аби здобути медаль? Ще раз нагадаю, Дмитро Львовський, якщо ти це побачиш, почуй, будь ласка. Мені його не вистачило. Позаду себе, розумієте, він, не знаю, як це сформулювати, але він надавав мені ту моральну впевненість. Тобто я знаю свою справу, я знаю, де помилки, я знаю, що мені робити, але я не відчуваю його поряд. І дійсно мені його дуже не вистачило. Бо коли він підійшов, це був початок, до п'ятої серії я йшов в середньому темпі, а потім він підійшов, каже, рука, пам'ятаєш? Пам'ятаю, плавніше. Спокійніше. Я кажу, тренер, я роблю. Він стоїть. Три стріли, три десятки. Він каже, ну мені немає чого тут робити. Ні-ні-ні, кажу. Ти маєш тут бути. Тобто морально мені його дуже не вистачило. А як щодо настільного тенісу, на вашу думку, чого не вистачило там? Більше часу. Більше часу, бо настільний теніс – це все ж таки реакція. Це швидкість і це теж, в принципі, мишечна пам'ять, яка має працювати невідмінно. Тобто ви самі розумієте, так трохи ти повернув неправильно угол ракетки, шарик вже пішов в іншу сторону. Тому там треба ну, максимально вже до такого, знаєте, зачиненими очима ти маєш робити ідентично, прям, ну, 100%. Тому вважаю, що все ж таки часу було на підготовку дуже мало. Скільки часу мали на підготовку? Дивіться, перше НТЗ було в кончі-заспі 2,5 тижні, але будемо там мінус, ну, 2 тижні. Це так, в цілому. Друге НТЗ – це були командні збори, я не приймав участі, бо не був задіяний в баскетболі та волейболі, тому я пропустив. І треті були в Хорватії 2 тижні. Ну і були тиждень, чуть там трошечки менше, в Орендорфі. Все. І в принципі, я які собі цілі ставив, крім медалі, все зробив. Я бажав зробити та зустрітися з принцем Гаррі. Я зробив, бажав зробити тату у Німеччині, я зробив. А третє, ну, медаль не зробив. Але дуже багато висновків зробив. Пане Костянтине, ви цьогоріч були вперше на іграх нескорених і вперше стали членом збірної України. Як потрапили? Дивіться, це, я кажу, доля. Чому? Бо дійсно події, які траплялися, ну, були неймовірні. Я отримав друге поранення, але мав осколки в нозі і продовжував свою службу. І все ж таки мені надали
направлення на реабілітаційний центр, але спочатку повинні були достати осколки. Вони їх витягли, і коли я потрапив в відділення реабілітації, зустрів на той час головного сержанта свого батальйону. Він такий дивиться. Каже, ти з мого батальйону? Кажу, так, я тебе теж знаю. Він такий, ну, слово за слово. Він такий дивиться на мене, каже, а ти спортом займався? Я кажу, ну, періодично так. Він такий, а ти не хочеш поїхати в Дюссельдорф? Я кажу, тобто? Ну, диви, є такі змагання, називаються Invictus Games. І почав мені так поверхово розповідати про це. Я кажу, хочу. Пройшов час, я повернувся до частини, продовжив службу. Тут дзвінок. Доброго дня. Доброго. Ви подавали заявку на Invictus? Ну, можна і так сказати. Ну, дивіться, вам потрібно бути у Львові такого-то числа, буде відбір. Я приїхав. Неймовірні просто були відчуття за ці три дні. Це, знаєте, як з землі на небо і потім повернутися обратно. Але десь вже подумки закралася така мисль, що може я потраплю до збірки. І я, знаєте, мав надію. І мене почали вітати. Ви зазначаєте, що були в лікарні, так, на реабілітації, осколки з ноги діставали. Загалом, скільки поранень маєте? Офіційних два поранення в мене. Перше було квітень, травень, 19 травня. Ми мали їхати на зміну нашим хлопцям, але наїхали на міну противотанкову. Машина зірвалася, не всі залишилися живі. Це було перше. Потім... Це на Запорізькому напрямку, так? Так. Потім, так як не одразу було видно, що в мене було зміщення кістки колінного суставу, то півтора місяці я потім продовжував службу, а мій сустав потрохи стирало. Потім, коли я зовсім фізично не зміг вже ходити, мене госпіталізували. І був такий вердикт, що суставу колінного немає. Так, тому він штучний. Ми його проколювали, наращували. Потім я повернувся знов до служби. І вже на позиції потрапили під обстріл. І та сама ж нога, але трошечки вище. Отримав три осколки в ногу, в руку. Ну, так, мелочі. Ну, ці були основні. Потім мав реабілітації 30 днів, після чого повернувся. Мав службу, але з ними було дуже боляче, тому вимагав реабілітації, бо я розумів, що реабілітація буде проходити тільки через операцію. І це була вже третя операція. А офіційних поранення два. Ви пішли захищати, я вас перед нашою розмовою запитувала, від початку повномасштабної війни, так? Так, це було 26 лютого. Я зібрав портфель, подзвонив батьку, відчим в мене є. Це єдиний, як би мовити, родич. І сказав, я поїхав. На що почув таку паузу. Бережи себе. І все. І з того дня я там, бо маю двох прекрасних дітей. І розумів, що моя задача забезпечити їх небезпеку. Тому я пішов захищати своїх дітей та свій дім, як і кожен, в принципі, із хлопців, які знаходяться там. Ми захищаємо свій дім і своїх рідних, а це мої найрідніші люди. Тому я заради них, в принципі, на усе готовий.
Що у вас далі по плану? Я маю на увазі, у вас вже є військовий досвід, оскільки вже понад рік триває повномасштабна війна, ви вже знаєте, як служити. Вже маєте спортивний досвід, оскільки брали участь вперше в іграх нескорених. Так. Зараз ви знову повертаєтесь до побратимів. А що далі по плану? Не знаю. Маю навіть інвалідність, маю і обмеження маю, але маю бажання, знаєте, довести справу до кінця. До перемоги. Так. А після перемоги? А після перемоги, ви знаєте, я дійсно, маючи небагатий досвід ігор нескорених, але вважаю, що у місті Запоріжжя буде багато хлопців, яким буде потрібна саме ця реабілітація. Тому планую відкрити свій кружок. Зі стрільби з луку на стрільбу? Зі стрільби з луку, але є багато друзів, які займаються спортом, є тренери. Тому, думаю, якось ми, може, скомбінуємо це все. І будуть різноманітні види спорту, але це буде для побратимів, бо я дуже добре розумію їх і як їм буде нелегко. Тому це дасть можливість хлопцям дійсно себе трохи заспокоїти і повернути до життя. Щоб, так би мовити, була спортивна реабілітація. Так, так, бо спорт дійсно в здоровому тілі здоровий дух. Це правда. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за розмову і бажаю успіхів у всіх справах, аби все здійснилося те, що плануєте. Дякую. Дякую.